це найдоступніший вид спорту. От і люди, які бігають, вони найздоровіші в світі. Так що бігайте, будь ласка. Не сидіть на дивані. Не ковтайте таблетки. Бігайте, у вас серце виздоровіє. В селі так бігають люди. У селах тренуються без умов, без нічого. Дякуючи нашим чиновникам всім, так і живемо. Не так просто це все зробити, як воно виглядає з вигляду. Це роки тренувань, наполегливої праці. Багато чим жертвують завжди в житті заради результатів, заради перемог. Багато зусиль не вимагає, це зранку побігав. Не треба ніяких вложень фінансових. Купив кросовки і побіг. Я побачив зовсім інший Луцьк. Дороги чисті, тишина, люди виходять, так обережно, бояться. Очевидно, що, можливо, навіть за все життя вони ніколи не бачили такого свята. Вулиці чисті, діти виїжджають, вибігають, посміхаються. Пішоходи пропускають не безкінечний потік автомобілів, а захеканих бігунів. Це дуже надихає, дуже приємно. Я тішуся, що я побачив такий Луцьк. Я вірю, що ми далі будемо продовжувати цю справу.